У кожного з нас є своє «я». У кожного «я» є своя суперсила. Моя допомогла віднайти свій шлях і обирати, між жити як всі чи ризикнути. Кажуть, сміливі мають щастя. Я слухаю поради інших, але завжди прислухаюся до себе. Так віднайшлася моя друга сила. І вона мене привела до таких, як я, де у кожного «я» є своє ім'я і своє місце в Україні. А що тобі каже твоя суперсила? Українська академія лідерства. Реалізуй свій потенціал в Україні.